пани. Діти, дорослі. Ми виходимо до нашого Тараса Григоровича Шевченка і співаємо гаївки. І всіх запрошуємо, щоб прилучалися всі до нас. Девка, чорко, девка, чорко, город я Нембінко, город я Нембінко. Вибирає Качорина, що найкращу дівку, що найкращу дівку. Вибрав собі Качорина, та й не свого пана, та й не свого пана. Не бійся ти, Качорина, я твоя придана, я твоя придана. Ходив Качор, хай вже находився, хай вже находився. Якби я карусява, я вже би оженився, вже би оженився. Коби я карусява, я коби не лінива, коби не лінива. Коби я карусява, я щоб робити вміла, щоб робити вміла. Всі гаївки, всі хороди, які ми зараз тут співаємо, ми це все записуємо по експедиційних наших роботах по нашій області. І діти потім вивчають цей матеріал. Сидімо ми на дубочку, сидімо ми на дубочку, сидімо ми на дубочку, вишивав собі сорочку. Сидімо ми на дубочку, вишивав собі сорочку. Ти ми...
Okay.